Знову вересень ступив на наш поріг. Святкує свято вся наша країна, своє майбутнє зміну молоду благословляє нині Україна. І знову свята, радісні хвилини, і безліч вересневих привітань. Своє майбутнє, ненька Україна, вітає щиро і святом знань. Доброго дня, шановне товариство, викладачі, студенти та співробітники коледжу. Багатоголосний вересень знову дав клич про початок осені, початок нового навчального року. А разом з ним на землю нашої рідної України прийшло величне свято знань, мудрості та нових відкриттів. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до знань, до нових звершень. Для когось цей рік стане першим, як для наших другокурсників, для когось черговим, а для когось, а ми зараз говоримо про випускні курси, останнім перед початком професійної діяльності у якості медичних працівників. Тож нехай цей новий 2015-2016 навчальний рік стане роком нових надбань та досягнень, дасть поштовх до нових звершень та багатьох славних перемог. Урочиста лінійка, присвячена початку нового 2015-2016 навчального року, оголошується відкритою! Надається директору Білоцерківського медичного коледжу Фуголю Володимиру Васильовичу. Добрий день, шановні викладачі, співробітники, студенти. Дозвольте мені від себе особисто, від викладацького колективу, колективу студентів, співробітників, щиро і сердечно привітати вас зі святом, Днем знань, початком нового навчального року, з святом 1 вересня. Шановні студенти, користуючись нагодою, я хочу подякувати перш за все цей нескладний період за самовіддану роботу вам. Шановні викладачі, низько кланяюсь вам за самовіддану працю. Був дуже нелегкий 2014-2015 навчальний рік. Але ми, дякуючи викладачам, дякуючи вам, ми успішно пройшли акредитацію. Рішенням Державної акредитаційної комісії 30 червня 2015 року Білоцерківський базовий медичний коледж визнаний і успішно акредитований як вищий навчальний заклад першого рівня акредитації з видачею ліцензії по всім спеціальностям на 10 років.
Дякуючи нашим випускникам, ми увійшли в десятку перших по здачі тестового екзамену «Крок М». Дуже високі показники тестового екзамену, який проводив центр тестування, 83-86%. Це ж знову самовіддана праця наших викладачів, самовіддана праця наших студентів. Я думаю, що випускні курси, четверті сестри, акушерки, фельдшера, третій курс зубної техніки будуть продовжувати ті гарні традиції, які впроваджує в життя колектив викладачів, співробітників і студентів нашого навчального закладу. Я низько кланяюсь викладачам, співробітникам, особливо студентам, за ініціативу, яку ви проявили в патріотичному вихованні. Це ви були ініціаторами збору коштів для лікарських препаратів і надання медичної допомоги військовослужбовцям в нашому військовому шпиталі. Ви збирали продукти харчування, ми збирали теплий одяг всім тим посильною працею, чим могли укріпити мир, злагоду нашої незалежної держави, ми робили. Пролетіло 2 місяці, 1 липня, і ось знову ми зустрічаємося. Я надіюся, що четверті курси будуть продовжувати ті гарні традиції і гордо і гідно нести звання студента Білоцерківського медичного коледжу. Другий курс, сьогодні вже третій, адаптаційний період, я надіюся, пройшов. Уже ви знаєте, рідненькі, як. Через те я сьогодні до вас звертаюся, прийде поповнення. Допоможіть і морально підтримати їх. Згадайте себе, які ви були рівно місяць назад. Вступна кампанія дуже була складна. Не дивлячись на те, що на 180 заяв, 953 заяви було подано, коли ви поступали, другий курс було 1133, конкурс був великий. На зуботехнічне відділення 12 чоловік на місце, фельдшерське відділення 9, медсестри 8 і акушерки 7. Але ми не виконали повністю в повному обсязі контрактну форму навчання. Через це я вас прошу. Ви бачите, яка складна ситуація сьогодні політична. Діти, злагоди, миру, наш внесок, посильна наша праця на розбудову нашої держави, на ствердження незалежності нашої держави, поліпшення економічного стану і всіх інших показників. Все те, що ми змогли зробити за ці 2 місяці, ми старалися поліпшити нашу матеріально-технічну базу, придбано підручників нових більше, ніж на 90 тисяч, трошки зробили ремонт. Особливо я хочу вклонитися, підійдіть, будь ласка, сюди, ідіть до мене. Я хочу низько вклонитися і викладачам, і студентам, і співробітникам. Ми відкрили меморіальну доску Зіничу нашому Ігорю, на превеликий жаль, добиваємося всі, щоб все-таки було присвоєно ім'я Героя України нашому Зіничу Ігорю. Я думаю, що це все-таки буде виконано. Сьогодні у нас в гостях наші випускники фельдшерського відділення, які пройшли це пекло. Юра Кузьменко, Вадим Бартківський і багато ще наших випускників і медсестринського відділення, і фельдшерського відділення захищають нашу незалежність, захищають нашу Україну. Шановні друзі, зі святом здоров'я, миру, злагоди. Найприємніші, ви потім згадаєте, найпрекрасніші студентські дні. Зі святом, шановні друзі! Шановні друзі, сьогодні, коли вся Україна відзначає свято знань,
ми не можемо не згадати тих, хто в нелегких умовах захищає на сході країни її свободу, незалежність та територіальну цілісність. Це справжні герої-патріоти, які проявляють чудеса мужності і героїзму, і готові віддати за свою батьківщину саме найцінніше – своє життя. Саме таким героєм був випускник Білоцерківського медичного коледжу, молодший сержант 80-ї аеромобільної бригади Зінич Ігор, який героїчно загинув в січні 2014 року, захищаючи Донецький аеропорт, і на честь якого в коледжі було відкрито меморіальну дошку. Право покласти квіти до меморіальної дошки герою-медику Зіничу Ігорю надається кращим студентам коледжу, стипендіатам міського голови Ткалич Наталії та Загородньому Миколі. Операції на сході України хвилиною мовчання. Слово надається Бартківському Вадиму і Кузьменко Юрію, випускникам фельдшерського відділення Білоцерківського медичного коледжу, учасникам антитерористичної операції на сході України. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, учні Білоцерківського медичного коледжу. Хочеться привітати вас з новим навчальним роком, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, мирного неба над головою. І пам'ятайте завжди, що ваша професія – сама благородна професія в світі. Професія – допомагати людям. І хочеться ті знання, які ви здобуваєте в Білоцерківському медичному коледжі, щоб ви вам тільки пригодилися в мирний час. Слава Україні! Героям слава!